Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це третя стаття Конституції України. До її дотримання є багато питань в повсякденному житті українців. Про виконання цієї частини Конституції в колоніях та в'язницях говорити доводиться з дуже великими уточненнями. Правозахисники неодноразово заявляли, що за колючим дротом цих норм часто ніби й не існує. І стосується це не лише честі і гідності, а навіть життя. Правозахисники закликають поліцію розпочати кримінальне провадження проти вінницьких прокурорів. А все через смерть тяжкохворого в'язня в Стрижівській виправній колонії. Чоловіка з четвертою стадією ВІЛ. Адміністрація колонії та комісія лікарів зійшлися на думці, що чоловік не становить загрози для суспільства, а його стан дуже тяжкий для того, аби відбувати покарання надалі у в'язниці. То комісія медиків зробила висновок, що ця людина, вона хвора. І їй негайно необхідна медична допомога за межами установи. Медичні органи, медична комісія, яка фахово оцінила ситуацію, сказала, якщо цю людину не звільнити, то людина помре. Прокуратура, виступаючи від імені держави, по-перше, не є фахівцями в цій сфері. По-друге, абсолютно некомпетентно себе повели. Я взагалі дивуюся, як можна в такий спосіб представляти державу, виступати від імені держави. Незважаючи на рішення суду про звільнення засудженого, прокуратура подала апеляцію. І поки чекали на її розгляд, людина померла. Це заявляють правозахисники вже не перший подібний випадок. Це вже другий такий випадок у цьому році. Знову тюремні лікарі просили звільнити засудженого через тяжку хворобу – клінічну стадію ВІЛ. Знову суд погодився з висновками лікарів та постановив звільнити по стану здоров'я. Але прокуратура знову вирішила, що краще розбирається в медицині і подала апеляційну скаргу. До речі, він відбував покарання за ненасильницький злочин – крадіжку. На волі його чекала мати. Перший випадок, про який згадують правозахисники, стався з засудженим, якого теж суд дозволив звільнити з колонії достроково через тяжкий цироз печінки. Втім, теж була апеляція, і чоловік теж помер. Після того, як ситуація отримала розголос, в прокуратурі почали виправдовуватися, мовляв, засуджений мав проблеми з поведінкою в колонії. Враховуючи вимоги Кримінального кодексу України та тяжкість вчиненого злочину, особу засудженого, його поведінку під час відбування покарання, а також відсутність медичних даних про те, що наявна невиліковна хвороба перешкоджає відбувати засудженому покарання, Вінницька місцева прокуратура заперечувала під час розгляду Вінницьким районним судом питання про його звільнення. Більше того, прокуратура вирішила розпочати кримінальне провадження проти лікарів за неналежне виконання ними своїх обов'язків. Це враховуючи те, що саме лікарі рекомендували звільнити чоловіка через його тяжкий стан. Що стосується поведінки, то правозахисники кажуть, що всі порушення стосуються режиму дня, а саме підйому. Проте проблема в тому, що через хворобу чоловік фізично не міг його дотримуватись. Стан здоров'я людини цієї не дозволяв робити суспільну небезпеку. І суд ухвалив рішення про звільнення. Ця людина, вона не те, що не представляє для суспільства загрозу, а вона може померти, якщо її не звільнити і не направити до спеціалізованої клінічної лікарні для лікування. І прокуратура навмисно, я підкреслю, навмисно скоює злочинні дії. Правозахисники додають, що в прокуратурі часто просто дивляться на папери, а не на конкретну ситуацію в цілому. В них є чіткий алгоритм дій – утримати людину за ґратами. Інший фінал для них вважається програшним. На превеликий жаль, у прокуратури такі настанови, що вона завжди оскаржує рішення судів, які на користь засуджених в таких ситуаціях. Я не пам'ятаю випадку, щоб це було інакше. Коли вона страждає на хворобу, і ця хвороба невиліковна, людина в термінальній стадії, і в цій ситуації прокуратура оскаржує рішення, і людина не може вийти на свободу і помирає за ґратами, ну, знаєте, жодного раціонального аргументу, який би підтримував би таку поведінку, я не бачу. Втім, тут же додають, все-таки аргументи в цьому є, втім, прокурорські, адже система показників і нагород прокурорам вибудовується саме на виграних в судах апеляціях. Причому неважливо, яких і, схоже, навіть неважливо, якщо від цього залежить якість останніх місяців чи навіть тижнів життя людини. Показники роботи прокуратури –
це кількість, так би мовити, задоволених клопотань апеляційну інстанцію. Чим більше вона отримує таких позитивних рішень, чим більше буде таких клопотань задоволено, тим краще працює прокурор. І саме тому це все відбувається. Здоровий глузд не включається, розум не включається, а показники, показники – це кар'єра, це премії, це все на світі. Правозахисники вкотре заявляють, силовим органам потрібно відмовитись від кількісної системи показників як основного критерія якості роботи. Це архаїчна практика, яка не впливає на якість, вона впливає тільки на кількість вироків, формально виграшних, але логічно абсурдних. Прокурори змінюються, а система залишається старою. І це ще одна проблема пенітенціарної системи в Україні, цього разу з прямою участю прокуратури. Ця проблема доповнює і так немалий список, як дотримання прав на гідність, катувань, неналежного медичного обслуговування і репресій. І вирішення проблеми, окрім як повного реформування силової сфери і зміни підходу до роботи системи покарань як виправної, а не каральної, за будь-яких обставин правозахисники не бачать. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.